Щоденне меню – надскладний ребус, який жителька венесуельської столиці Ана Перес змушена розв'язувати самотужки. Її родина, як і тисячі інших у Венесуелі, змушена відмовлятися від регулярного харчування. Немає грошей. Якщо ми обідаємо, то ми не вечеряємо, або навпаки. Іноді доводиться лягати спати голодними, випивши лише склянку води. Ми то витримаємо, а наші діти, вони плачуть, бо хочуть їсти. Через рецесію та планову економіку дедалі більше громадян цієї колись багатої латиноамериканської країни змушені заощаджувати на продовольстві та їсти менш збалансовану їжу. За даними досліджень, мінімальна зарплата у Венесуелі – це лише 20% суми коштів, необхідної, аби прогодувати родину з 5 осіб. Та за нинішньої кризи навіть гроші не врятують від голоду, бо продуктів просто немає. Ще в досвіта біля супермаркетів Каракаса вишуковуються довжелезні черги. Люди намагаються запастися продуктами довгого зберігання, як-от крупи чи борошно. Люди перестали їсти білки та почали натомість вживати випічку. М'ясо коштує до 3000 болівар. За мінімальні зарплати це дозволити собі нереально. У часи правління Уго Чавеса субсидії на продовольство для бідних верств населення виділяли з доходів від продажу нафти. Та нині ситуація на ринку вуглеводнів змінилася. Дешева сировина фактично позбавила Венесуелу нафтодоларів. Олії у вогонь додає гіперінфляція. На тлі знецінення болівару продукти дорожчають щодня. А рівень бідності серед населення зріс до 73%, як і рівень невдоволення нинішньою владою. Опозиція обіцяє, уже найближчим часом відправить президента винуватця нинішньої кризи у відставку. Ми доставили до Національної виборчої ради 80 коробок із підписами за відставку президента Ніколаса Мадуро. Ми вимагаємо кращого життя для нас і наших дітей. Президент Венесуели налаштований залишитися при владі щонайменше до 2019 року. Саме тоді спливає офіційний термін його повноважень. А поки з метою жорсткої економії енергоресурсів Венесуела перейшла на дводенний робочий тиждень.